Ось так, Людмила Буймістер, народна депутатка, позафракційна, з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаємо вас. Вітаю, добрий день. Так, дякую, що доєдналися. Отже, можливість витратити тисячу людям, які повністю вакцинувалися від ковіду, дещо розширена. Йдеться про людей 60+, і вони нібито зможуть витратити ці гроші на придбання ліків. Як ви оцінюєте такий крок, наскільки він слушний, і чи можливо, почуємо ми все-таки можливості, даруйте за тавтологію, для людей фізично їх отримати? Тому що вкотре багато разів, і не лише в нашому етері, наголошували на тому, що, ну, навіть смартфон не всі мають. Будь ласка, Людмила, ваші думки. Ну, по-перше, це абсолютний популізм, коли держава вирішує повертати людям, в принципі, гроші платників податків. А якщо говорити вже про цю ініціативу і розбирати її, ну давайте відверто, що можна купити на 1000 гривень? От які ліки літні люди можуть собі дозволити? І головне, а хто буде визначати той перелік ліків, які можна купити за цю 1000 через Дію, чи як воно там буде працювати? Тобто це черговий, ну на мій погляд, черговий популізм. Якщо ми хотіли допомогти людям в період ковіду, то треба було усім людям роздавати гроші і говорити, що ці гроші можна витратити, наприклад, на ліки чи на сплату комунальних послуг. А для деяких, наприклад, актуальніше їжі купити, тому що у нас вже в країні ми дійшли до того, що 40% населення економить на продуктах харчування. І до слова, наш комітет економічного розвитку на початку пандемії пропонував саме такі заходи з підтримки громадян України. Адже ми прекрасно розуміли, що гроші, які отримує український громадянин, він потім витратить на придбання продуктів і товарів першої необхідності. Тобто ці гроші залишаться в економіці України. Це розуміли західні країни, які запровадили подібні механізми підтримки своїх громадян. Це розуміли ми, коли ми пропонували подібні механізми підтримки громадян. До речі, це би ще й сприяло розвитку підприємництва, особливо малого середнього бізнесу, який найбільше постраждав від пандемії. Адже саме на їх товари та послуги люди би витрачали ці кошти. Сьогодні ж це заміна, знаєте, така поняття. Я, звичайно, вітаю, що хоч щось люди побачать від держави, бодай за вакцинацію. Подивимося, яким чином буде зростати відсоток вакцинованих завдяки такій ініціативі. Але давайте відверто, якщо ми будемо говорити про те, що всі громадяни України мають бути в абсолютно рівних умовах, то тоді на цю програму потрібно в бюджеті виділити не 3 мільярди гривень, а 17. Тому що якщо ми порахуємо відсоток тих людей, які ми прагнемо, щоб були вакцинованими в нашій державі, або які вже є вакцинованими, і щоб вони отримали цю 1000, в бюджет треба закласти 17 мільярдів. Ну, де уряд буде шукати ці кошти, для мене теж поки що залишається загадкою. А 3 мільярди, які уряд виділив сьогодні на цю програму, не вистачить для того, щоб роздати ці гроші абсолютно всім громадянам України. Тобто зараз ситуація складається наступним чином. Президент Зеленський сказав, що грошей на програму вистачить усім, але де брати ці гроші, звідки їх знайти, цим буде займатися уряд. Але бачите, президент сказав, буде всім, уряд займайся. Виходить така ситуація. Ну, а уряд подав бюджет, де передбачив лише там 20% від необхідного фінансування і сказав, ну, ми може щось там в наступному році вирішимо, але насправді будемо сподіватися, що люди про цю обіцянку забудуть. Ось так, почули, виходить, дякую. Так, тому що виділили там тільки 3 мільярди. Так, дякую, Людмила, за коментарі. Людмила Буймістер, народна депутатка, позафракційна, була з нами на зв'язку. Ось